Доброго ранку! Сьогодні ми в нашій рубриці розкажемо вам про однорічні рослини. Якщо ваші клумби засаджені, а душа бажає пофантазувати, ми сьогодні навчимося робити композицію у вазі для вашого ганку. Для висадження квітів у вазу нам потрібно спочатку підготовити землю, що ми зробили раніше. Для компонування нашої композиції ми будемо використовувати такі квіти, як кана садова, шавлія, пахуча, чорнобривці, петунія двох кольорів та яснотка. Такі квіти, як кана та шавлія, ми будемо висаджувати позаду нашої композиції. Кана у нас буде для декоративності листя. Вона, в неї дуже велике, гарне листя. Поруч з каною ми будемо висаджувати шавлію. Вона садиться також позаду, тому що вона висока. І щоб не закривала нашу композицію, ми її висаджуємо біля кани. Наступні квітки, які доповнять нашу композицію, це є чорнобривці. Так. Ми їх беремо для того, щоб прикрасити, пограти барвами. Вони є різні кольором, є світлі, є темні. Потім ми висаджуємо нашу гарну петунію. Однорічні рослини є найрозповсюдженішими квітами, тому що це квіти, які цвітуть всього один сезон, з ранньої весни до пізньої осені. І вони цвітуть все літо. Нашу композицію ми завершуємо ясноткою. Ми її беремо не за квітів, а за того, що в неї декоративні листочки. Якщо ваші квіти під час посадки трошки зав'яли, не хвилюйтеся. Поставивши їх на декілька годин в затінок, вони відійдуть. Ось таку композицію для свого ганку ви можете робити щороку. А на сьогодні все. Побачимось наступної неділі.